Львів, найбільший майданчик заходу України. Говоримо у цій студії в прямому ефірі про політичні події цього тижня. І зараз давайте подивимося графіку рейтингу довіри до влади, тому що цього тижня почали з'являтися соціологічні дослідження навіть двох різних агенцій, які досліджують владу і те, як їй довіряють. А що в нас є? Отже, президент України станом на вересень 2019-го ця довіра була ось така: 30,5%, а вже в лютому 12%, як бачимо. Це баланс, так? Тобто довіряють, не довіряють, у президента все ще позитивні показники, у парламенту вже все майже немає, і уряд України також 3,6. Є ще схвалення дій влади, ми зараз давайте і це центр графік. Разумкова, так? Так. Його дослідження. Давайте ще подивимося графіку щодо схвалення дій влади, і президент України також тут є негативна тенденція. Це КМІС. Так, це вже КМІС, Київський міжнародний інститут соціології. Жовтень 19-го 64%, лютий 20-го року 47%, Верховна Рада 53, зараз лише 19, Кабінет міністрів України 51-21. Багато рейтингів, і ми знаємо, що і загалом у президента падає. Це найсвіжіше, що соціологія. 21-25 лютого проводили, ось так станом на тепер є, після всіх тих подій, які мали, і вже це ця подія з коронавірусом в Україні із реакцією влади на нього також сюди, очевидно, війшла. Олег Синютков, вам запитання, як можна оцінити, от ви як депутат, представник блоку, який є в опозиції до влади, так, як ви можете оцінити те, що рейтинги падають? Мені видається, що те, що є різниця в рейтингах президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, це тільки тому, що люди сьогодні ще просто не розібралися в тому, що немає окремо президента, окремо Кабінету міністрів, окремо більшості у Верховній Раді. Є насправді одна влада, яку очолює президент Зеленський. Тому що всі співбесіди на посади Кабінету міністрів проводились і проводяться сьогодні в Офісі президента. Список на вибори до парламенту України формувався в Офісі президента. І по-чесному треба сказати, що сьогодні всю відповідальність за ситуацію в державі несе одна людина, яка сформувала владу в Україні. Це президент України Володимир Зеленський. І як тільки до наших людей, співгромадян, прийде усвідомлення того, що звітувати перед парламентом за падіння обсягів промислового виробництва має не уряд Гончарука, а уряд Зеленського на чолі з президентом, коли до наших громадян все-таки прийде усвідомлення, що оця відсутність комунікації і відсутність реагування на потенційну загрозу з коронавірусом, це не є питання окремо міністра охорони Скалецької, яка сьогодні хоче зробити крайніми лікарів, а це є відповідальність влади на чолі з Зеленським. Коли сьогодні до наших співгромадян все-таки прийде усвідомлення, що відповідальність за відведення українських військ, за втрати, які сьогодні вищі, ніж рік тому, це не повинно нести ефемерне Міністерство оборони, а повинен нести Верховний Головнокомандувач, який сьогодні формує всю вертикаль військової влади, президент Зеленський, тоді ми будемо мати справжню картину довіри до сьогоднішньої влади. А як такої довіри, шановні, давайте чесно скажемо собі, і це є, направду, велика трагедія української держави. Сьогодні довіри до влади немає, тому що влада своїми діями дискредитувала себе. І те, що сьогодні, в лютому місяці, ми не просто не отримаємо доходів, запланованих до державного бюджету, а це доходи, які були сплановані уже цією більшістю парламентською, цим урядом, цим президентом. І завтра вже буде стояти питання не по підняття заробітних плат і пенсій, а буде стояти питання взагалі про виплату. Але найгірше, що зробила ця влада. Ця влада перестала рахуватися з українським народом. Ця влада перестала розуміти, що вона відповідальна за життя українців. Що ця влада сьогодні стоїть окремішньо від народу. І вона стає, і вона стала чужою для українців. І тоді ми побачимо справжній рейтинг довіри до влади в Україні. Олег Михайлович, ваша політична сила трішки підросла, так, і Європейська солідарність загалом
має більше рейтинг. І от у нас є ще в студії також людина, в якої особистий рейтинг зріс, якщо порівняти з президентськими виборами. Це Руслан Кошулинський. Різні соціологічні дослідження дають вам там близько 2%, якби зараз відбувалися президентські вибори. Ну, але я запитаю не про те, що далі очікувати з рейтингами. Вам, напевно, про свій рейтинг буде некоректно говорити, а от з рейтингами за команди. Які ваші прогнози? Ну, це пряма технологічний прийом, який називається «хороший цар, погані бояри». Якщо ви побачите, в Зеленського тримається позитивне сприйняття в суспільстві, вони це якісно формують. Поганий парламент, поганий Кабмін. Йому буде треба, він поміняє Кабмін. Треба навіть парламент поміняє, якщо йому буде загрожувати його особистому рейтингу. Тому цю формулу вони будуть творити. Навіть більше того, вони технологічно це робили. Такий вислів в них був «фартовий». Він все зможе, він витягне, він унікальний, він неймовірний. Оце вони будуть зараз пробувати в суспільстві, скажімо, максимально пропагувати. А якщо треба буде замінити Кабмін – легко. Треба буде замінити парламент – легко. Електоральні настрої українців станом на лютий. Давайте подивимося ще цю графіку. Тобто це вже розклад по політичних силах. Що є станом на тепер? «Слуга народу» – 36,4% готові за них проголосувати, якби вибори відбувалися от найближчим часом. ОПЗЖ – 15,3%. «Європейська солідарність» – 12,6%. «ВО «Батьківщина» – 10,3%. «Сили і честь» – 4,7%. «Голос» – 3,2%. І «Громадянська позиція» – 2,7%. «Українська стратегія Гройсмана» – в нас ще є. І «ВО «Свобода» – 2,7%. Ось такі цифри тут основні влізли на цій графіці. Пане Лапін, до вас запитання. От якщо поглянути на ці рейтинги, ми бачимо, що крім того, що десь там зростає, в тому числі «Європейська солідарність», зростає «Опозиційна платформа «За життя». І це на який рік війни? Я вже говорив, справа в тому, що тут небезпечною є трошки інша тенденція. Крім того, що зростає ОПЗЖ, я це говорив, що нас Зеленський веде якраз своїми руками ОПЗЖ до майбутнього парламенту і, можливо, там з більш кращими результатами. Але я побачив трошки іншу тенденцію. Справа в тому, що «Слуга народу» просів. А куди ділося тих 30%? Тобто це люди, які вже… Пішло до ОПЗЖ? Вони не пішли, ОПЗЖ стільки не добрав. Тобто вони зараз нікуди не пішли. Це люди, які вже зрозуміли, що хороші гасла закінчились, реалії зовсім інші. І вони шукають собі оте пристаніще, вибачте, вони шукають, куди примкнути. І от в цій ситуації, хто підхватить ці голоси, ви ж дивіться, крім того, що просів «Слуга народу», ми бачимо, що «Голос» взагалі загубився. Тому ці олігархи вигадають їм нового Зеленського такого самого і будуть теж їм спекувати. Тому може бути, оце і є ризики, що новий популіст чи нова якась псевдоідеологічна основа, яка буде в гарній обгорці представлена людям, і вона може це підхватити. Це дуже велика ніша, тому що я дивлюся, 30% десь людей просто в пошуку. І тут саме головне, що на сьогоднішній день. Лише чітка позиція тих чи інших політичних сил, які існують, може або підсилити свій ядерний електорат. Тобто позитивним є, що там «Європейська солідарність» трошки підтягнулася. От є там «Батьківщина», все-таки, я не можу їх вважати проросійською політичною силою. Але негатив є, наприклад, той же самий «Голос». Ми пам'ятаємо, що «Голос», в принципі, позиціонувався як проукраїнська сила. Тобто, хтось, можливо, не хотів там голосувати за «Європейську солідарність», перейшли до «Голосу». А що сталося з їхніми рейтингами на вас? А справа в тому, повна відсутність ідеології. Повна, її там просто немає. Було гарне лице, гарно співали. Одні танцювали, одні на сцені, ті співали. І на тому все й закінчилося, раз. По-друге, я ж дивлюся, ще крім того всього, а як вони себе по ефірам відчувають, а як «Голос» чи має таку саму підтримку на телеканалах олігарха, який їх підтягував, я говорю сьогодні про Пінчука. Тобто він їх не піарить, він зайнявся іншим політичним проєктом на сьогоднішній день, наскільки я можу це зорієнтуватися, в особі там того ж самого Сенцова, наприклад. Тобто він підтягується сюди, і вже Славко йому не такий цікавий. От і все. Я так бачу. Ну і от до пана Тараса Батенка хочу задати запитання. Дивіться, чи вважаєте ви, що те, що трошки просідає, і навіть не трошки, «Слуга народу», просідає «Голос». Тобто ми розуміємо, що цей запит, дуже часто бездумний запит минулого року, людей просто на нові обличчя. Байдуже хто.
Головне – нове обличчя. Хай це буде фотограф, хай це буде просто невідома людина, але проголосуємо за нове обличчя. Як ви гадаєте, наше суспільство – це такий був свого роду навіть вірус, можна сказати. Цей вірус покидає українське суспільство, чи все ще може знов повернутися? Ну, ми минулого року отримали захмарні рейтинги. Ну, ніколи за президента не голосували 73%, так? За Кравчука в 91-му році, в другому турі хіба що, десь близько того, в другому турі. 60, так, ну, менше. Та то з тих, що прийшов, ну, не лякає людей тими 70%. В тому числі за партію «Слуга» 44 теж ніколи ж приблизно менше завжди було. Це захмарні відсотки. Що це означає? Це були захмарні очікування людей. Люди хотіли все і одразу. Так не робиться. Очевидно, що ці проценти звалили, особливо на фоні уряду, який за півроки, року показав, що в нас промисловість як падала, так падає. Четвертий квартал у нас мінус 2% ВВП, менше, ніж всі попередні квартали окремо взяті. За січень місяць у нас мінус 14 мільярдів доходу державного бюджету. Лютий приблизно те саме буде, хоча лютий мав давати плюс вже однозначний. Тобто нас все валиться. І на цьому фоні, ну, як воно буде рости? У мене інше питання. Ну, от якщо додати дві перші позиції, оце вам перезапуск парламенту. У нас буде парламент двопартійний, але наскільки він буде, куди він буде зорієнтований з точки зору геополітики? Оце загроза, яка закладена сьогодні в перезапуск парламенту, до якого може хтось там і закликати, чи марити, чи думати, і так далі. Слава Богу, що у нас є парламент такий, де ми можемо дещо стримувати, десь переконувати «Слуг народу», Олег Михайлович не дасть брехати. І ми можемо переламити ряд законопроєктів, які не голосуються, і так далі. На досвіді їх перегравати, так? Досвідом перегравати. І коли ми говоримо, ну, треба нових людей. Очевидно, зараз грає важливо складову досвідчені люди. Люди, які пройшли вже щось, які вміють, які мають навики, які мають якийсь стержень, відповідно, і можуть тримати позицію. І я вважаю, що такий запит буде і однозначно... Це буде відставка уряду невдовзі, і однозначно ми побачимо нових політиків, можливо, старих нових політиків, які будуть зараз шукати виходу з цієї катастрофічної економічної ситуації, яка опинилася в Україні. Або так, нових чи старих політиків. Ірина Фаріон, що ви думаєте про ці цифри, якщо навіть повертаючись до попередньої графіки, рейтинги довіри і те, як вона змінилася з буквально з вересня минулого року? Три контексти. Перше, довіра. Пан Олег Синютка казав слушно, що суспільство не довіряє владі. Ну, запитання, яке суспільство і чи це є українська влада? По-перше, це не є українська влада, це колоніальна адміністрація. Ми повернулися в часи Януковича. Ще 31 березня 2019 року в цій студії я казала, що до влади прийшли піонери і жовтенята партії регіонів. Партія регіонів – це не є українська влада, це влада Путіна, крапка. І нема чого тішити себе ілюзіями і казати, що зараз це ще не найгірший варіант. А найгірший варіант – це оце дивне ОПЗЖ. Це складно вимовити з огляду на українську фонетику. Це вже окупація України відбувається повним ходом. І ось цей розклад сил, який ми маємо, не знаю, наскільки це відповідає реальності, це називається національна катастрофа. Повна національна катастрофа і тупик нашої історії. Приблизно щось таке було тоді, коли УНР програла національно-визвольні змагання. І Євген Маланюк дав дуже правильне пояснення, чому програла. Тому що не хотіла воювати. Люди не хочуть боротися. Люди хочуть закінчити війну. Пояснюю тим людям, як маленьким дітям, що війна не закінчується. Війну можна виграти або війну програти. Той шлях, який ми бачимо тут, це насправді щось таке посередині між миром і війною. Посередині нічого не буває. Весь світ впакований в два слова. В слово «так» і «ні». Общество обирає шлях посередині, тобто шлях болота. Шлях, насправді, національної катастрофи. Це перше. Тепер на тему довіри. Якщо ми говоримо про те, що частина суспільства не довіряє владі українській, а на мою думку, це не є українська влада, то суть не в проблемі недовіри суспільства до влади. Суть в тому, увага, це найстрашніше. Суть в тому, що українці українцям перестали довіряти. Суть в тому, що у нас всередині суспільства глибочезна моральна криза. Ми не довіряємо один одному. Ми підозрюємо один одного в якихось небезпечних речах. Ми усю свою злість, замість того, щоб зганяти її, наприклад, на Пуйла, чи ще на якогось ідіота з Запоребрика, ми цю злість зганяємо на своїх же ж і чекаємо від своїх насправді неможливих і нереальних речей. Я беру приклад в системі освіти, в якій я працюю. Те, що відбувається зараз, це повна катастрофа.
Тобто це абсолютне продовження лінії знищення освіти від Діми Табачника. Нам накидують, нас просто гвалтують усю систему освіти від початкової школи до вищого чуженецькими моделями, які абсолютно не характерні ні для психотипу українця, ні для потреб, ні української промисловості, ні української гуманітаристики. Нас знищують на освітньому рівні. Далі, те саме робиться з нашою медициною. Чому у свідомості значної частини нашого суспільства чужий лікар кращий за свого лікаря? Чому ми воліємо їхати, робити операцію до Польщі чи де інде, а не робити її тут у Львові? Чому ми так? Я запитую всіх. Чому ми так не любимо самі себе? От, власне, через те, що ми не вміємо себе пошанувати, ми отримаємо такий удар. І ми заслужимо на цей удар. Тому що ми весь час, обираючи між чужим і своїм, обираємо чужого. Це означає, що ми самознищуємося. Це працює інстинкт, дивний інстинкт самознищення. І ці відсотки про це свідчать неабияки. Неабияк. На мою думку, дуже... На мою думку, у цьому списку політичних сил є дуже небезпечна ще одна кадебійська сила, ще один проєкт Пуйла. Називається цей ще один проєкт Пуйла «Сила і честь 4.7». І мені дуже сумно, що в нашому суспільстві є певний сегмент людей, які можуть так низько впасти, щоб покладати свої сподівання на ось цей ще один проєкт. Тому, люди, спам'ятайтеся і усвідомте, що нікого ми в світі не маємо, крім самих себе. І нікому ми в тому світі не потрібні. Зрозуміємо, що Україна потрібна тільки нам. І врешті-решт відкриємося один до одного до хвороби. Та проаналізуємо шлях політичних партій. І зрозуміємо, що довіряти треба передусім один одному, а не шукати опори Європи, Америки. І ще в якихось країнах не існує, люди добрі, не існує міжнародного права. Існує в світі, можливо, ви мене виправите, існує в світі тільки право сильного, розумієте? Так от, щоб стати сильним, треба починати зі зміни занепаду у цієї внутрішньої моралі. А мораль починається з довіри. Чомусь американець довіряє американцеві, француз довіряє французові, англієць довіряє англійцеві, а українець хоче довіряти більше комусь, ніж собі. І тому отримує ось таку національну катастрофу у тих відсотках. Коротко репліка Клімкіна, і зараз запрошую ще одного гостя до нашого студії. Вам репліка. Я вважаю, що це дуже важливо, що пані Ірина тільки що сказала. Воно насправді, подивіться на нас, на українське суспільство. Ми по всіх опитуваннях нещасніші, ніж африканські країни. Ну це в який розум це залазить? Ми реально не довіряємо одним одному, і це технологія, яку використовують в Росії. От поляризація суспільства. Ну подивіться, як ми один одного вони розхитують моральну основу, сприймаємо. Розумієте? Оце фундаментальне питання. Ми можемо говорити партії, не партії, але українці, кому вони довіряють? Є умовно якийсь популізм. У нас говорила, балакала, сіла та й заплакала. А чим перебувається популізм? Тільки більшим популізмом або емоцією. Ви сподіваєтесь, на наступних виборах буде позитивна емоція для українців? От я боюся, що буде все навпаки. Будуть знову такі штучні проекти, які розкрутяться через ящик. І це фундаментально важливо. Оскільки ще одного разу Україна може не витримати. І Росія це дуже чітко. Ну от навіть цей випадок, я не хотів про це казати, коронавірус. Дивіться, які емоції. Українці не довіряють владі. Нуль рейтинги. ЗМІ вони не довіряють. Майже нуль. І себе не довіряють. А собі вони довіряють? От подумайте. Та суди вже такі, вони ніяким інституціям не довіряють. От у нас, от ми тільки що пана Суркова, але він сказав одну річ, причому опосередковано. У нас є люди, у нас є українство, у нас є суспільство. Ми в тому протилежній Росії. У них є тільки тупа система, держава вертикальна. Там хтось не те скаже, все, у тебе серцевий напад або щось ще. А у нас навпаки. Але не довіряючи ані політиці, ані самим собі, ані ЗМІ, ми себе заганяємо в ситуацію, коли просто це технологія.
Нас будуть навколо розкручувати. Не перебивається популізм чимось розумним, більшим популізмом. Я вам можу сказати раз, два, три, хто зараз вийде там на цих виборах і збере всі ці голоси. А тому казати там «хороші цари, погані бояри», зараз буде ще один серіал в стилі «Слуга народу». Всіх там, все буде дуже красиво, ми всі подивимось. Але наші ЗМІ знову-таки будуть безпосередньо це відповідати. Врешті-решт, або в суспільстві буде якийсь рух, в якому ми, українці, об'єднаємось, або ця партійна модель, її використають і нас зруйнують. От в цьому я з пані Іриною на 101% згоден. Я казала про те, що в нас немає представників «Слуги народу» сьогодні, але в нас є представник уряду. Це львів'янин. Заходьте, пане Лозинський. Отже, Василь Лозинський став новим першим заступником міністра розвитку громад. Є у нас в студії, і це добре. Насправді, що є представники Львівщини в цьому уряді, який, в принципі, вже зазнаватиме змін. Про це говорять всі. Давайте подивимося, так? Почнемо з цього. Отже, є нові представники, хто може очолити Кабінет міністрів України, і, в принципі, там можуть бути глобальні зміни, відставка повністю уряду. Будемо бачити, як це буде відбуватися. Ось ці персони, їх називають ймовірними кандидатами на пост прем'єр-міністра України. Сергій Тіліпко, Валерій Хорошковський, Арсен Аваков, Юрій Вітренко, це син Наталії Вітренко, хто не знає, і Андрій Богдан, колишній керівник Офісу президента, його також, йому це місце приписують, не знаємо, наскільки це ймовірно. А, пане Василю, можливо, вам щось відомо? Чи є якась інформація у вас буквально з перших уст з уряду, чи там чекають нового прем'єра? Доброго вечора. Насправді, щойно з колегою з вашою спілкувалися, що враховуючи тим більше, що вчора відбулося лише засідання Кабміну, на якій погодили можливе моє призначення, тобто станом на сьогодні я все ж таки є працівником Львівської обласної державної адміністрації, заступником голови, а потенційно деяка бюрократична процедура має пройтись, і, можливо, з понеділка вже все ж таки зміну місце своєї праці з Львівської обласної адміністрації на Міністерство розвитку громади територій. Насправді, відверто цю інформацію щодо можливої кандидатури черпаю так само, як і ви з відкритих джерел. Поки що коментувати цього не можу. То, але ви йдете працювати в уряд, знову ж таки, і багато розмов про те, що уряд може змінитися. От як... Я йду працювати у Міністерство регіонального розвитку, яке є частиною уряду, зрозуміло. А наскільки мені відомо, тобто посада, на яка пропонується, це перший заступник міністра розвитку громад та територій, і яка є рутинною, звичайною роботою, яка не має залежати від зміни керівника уряду. Більше того, розуміючи, що якщо таку пропозицію отримав, яка відбулася цього тижня, однозначно не було би змін по цьому міністерстві. Тому в даний момент, ще раз наголошую, я є працівником Львівської обласної державної адміністрації, поки що є тільки погодження Кабінету міністрів. Що буде входити в ваші повноваження, пане Василю? Що ви будете робити на цій посаді, щоб просто от львів'яни, глядачі, які нас дивляться по всій Україні, розуміли? Зрозуміло, що ця координація цілого міністерства, оскільки профільний заступник, він є через з приставкою віце-прем'єр-міністр, і, очевидно, більше свого часу буде приділяти загалом у роботі Кабінету міністрів України. Тобто координація міністерства загалом. Зараз попередньо ми говорили про такі напрямки, як житлово-комунальне господарство. Розглядаємо можливість також децентралізації, оскільки багато людей на Львівщині за останній період знаємо співпрацю нашу в напрямку децентралізації, але це є поки що. А детальний розподіл буде після того, коли всі будуть погоджені заступники міністра. На сьогоднішній день тільки є, за моєю інформацією, двоє погоджені. Важливим епізодом вашої роботи, зокрема тут на Львівщині, була комунікація з приводу створення об'єднаних територіальних громад. Ще задамо це запитання, тому що дуже багато зараз різноманітних невдоволень з боку навколишніх селищ та містечок, які знаходяться біля Львова, і з приводу того проєкту, який є поданий до Кабінету міністрів, про, по суті, домовитися зі Львовом не вдалося. Як кажуть, не було навіть якогось діалогу з містом. І зараз бояться усі навколишні території, їхні голови, про те, що просто примусово почнуть приєднувати навіть тих, хто не особливо розуміє, для чого їм це потрібно. Якщо загалом по децентралізації, вона в тих країнах, як відбувалася, теж був період добровільності, який рано чи пізно завершувався, і держава брала на себе функцію формування нового адмінтерустрою. А в нас в Україні ми мали 5 років таких можливостей, і колеги, особливо проект ЮЛІД, який фінансується з Євросоюзу, десь попередньо говорили, щоб країна не робила тих самих помилок, а щоб держава вже зразу сформувала і подала бачення, як це має виглядати. Однак ми пішли також в процедуру добровільності. На сьогоднішній день діючих є 41 громада у Львівській області, хоча було пропозиції 85 громадам створитися, не всі на цей виклик пішли. До речі, це не просте рішення було, оскільки в нас не знали правил гри, як рухатись. Однак відбулися громади, відбулись успішні.
відбулись такі, які мають 91-92% своїх видатків, заробітків скеровують на просто утримання свого адмінперсоналу. Питання, для чого таким громадам далі функціонувати, зрозуміло, потрібно дати чесну відповідь. А що стосується, завершується п'ятий рік, всі обласні адміністрації вже подали пропозиції. Ми здійснили обіз всіх районів, це потратили на це багато часу. Окрім того, експерти, які працювали, понад 1000 таких виїздів було в різні наші територіальні громади. Завершилися всі медійно, знаємо, і ви так само, що були обговорення у сесійній залі обласної ради. Перший раз вони відбулись, другий, на жаль, ми не змогли їх завершити до кінця. Хочу наголосити, що робота групи, яка, власно, працювала, це якби рекомендаційна річ, оскільки внесені зміни, які відбулися 18 грудня минулого року, говорять про те, що обласна державна адміністрація одноосібно готує такий перспективний план, пропозиції до перспективного плану надає на Кабінет міністрів. Враховуючи те, що не всі позиції були обговорені, адміністрація все ж таки взяла на себе цю функцію. Повірте і зрозумійте мене, ми спілкувалися дуже багато, і хоча в мене 6 департаментів зараз адміністрації, близько 60-70% робочого часу за останні 4 місяці насправді забирала децентралізація. І були такі випадки, коли громада щотижня приходила з новими пропозиціями, давайте туди, давайте туди. Тобто чим довше цей процес буде тривати, тим у нас будуть довше народжуватися нові ідеї, не завжди підкріплені цифрами, фінансами, логістикою і іншими речами. Я бачу, що Руслан Кошулинський не до кінця погоджується. Відреагуйте, і Микола Княжицький також тримав руку. Далі будемо. Перш за все, заступник міністра – це не рутинна робота, а політична посада. Так каже закон. Політична посада, так між іншим. Друге, ремарка насказана – це не держава ухвалює рішення, а влада ухвалює рішення щодо децентралізації. І як вона хоче бачити, і як вона хоче робити. На превеликий вам жаль, держава – це українці, які є. І вони самотужки мали б вирішувати. Тому і називається децентралізація на добровільних принципах. Те, що створиться у Львівській області з децентралізацією, чітко висловилася Львівська обласна рада, яка показала своє ставлення навіть в голосуваннях. На превеликий жаль, кількість людей, які вийшли на вулицю і не хочуть тої форми, яку запропонували представники Львівської адміністрації, просто зашкалювала. На кожній сесії люди виходили і чітко говорили, ми не погоджуємося з цим. Це не добровільно, це примусово. Тому вважати, що перехід чиновника обласної державної адміністрації на посаду заступника міністра – це проста рокіровка? Ні, це бачення чинної влади. У такий спосіб вони будуть провадити свою політику. Жорстку, без обговорення, без людей. Це у такий спосіб і буде творитися політика провладної вертикалі «Слуги народу». Йдемо таки до цієї графіки, тому що це всіх цікавить, і думаю, що зміни вже будуть незабаром. Давайте послухаємо, що прем'єр-міністр Гончарук казав як реакцію на те, коли йому назвали прізвище Сергія Тігіпка. Пана Сергія Тігіпка я дійсно бачив, я з ним зустрічався, як і з багатьма іншими, насправді. Я за останній місяць десь подивився близько 20 осіб, бо нам дійсно потрібно якби там підсилення радниками, можливо, на якусь посаду в уряді, людьми, які дуже добре розуміють, що таке промисловість. Тому спілкування в мене було дуже багато з дуже багато різними людьми. Але, ну, якби більше мені тут коментувати немає чого. Я дійсно з багатьма зараз людьми веду співбесіди, і з паном Тігіпкою я теж зустрічався. Це правда. Ну, насправді, це дуже цікавий пазл, хто може стати новим прем'єром, і це вирішувати в тому числі і народним депутатам. Олексій Нютка, які настрої в парламенті панують? Чи вдалося з кимось спілкуватися? Чи, можливо, ви знаєте, кого може підтримати парламент, чи Гончарук лишиться? Знаєте, я дивився оцей великий список, і я думав все-таки, який мудрий у нас президент. Він же сказав, какая разниця. І от ви подивіться на цей список зверху донизу. Яка насправді різниця? Це є обличчя Януковича, які починають знімати маску і стають очевидними гравцями. Це уже кінець казки про нові обличчя, про нову політику. Це ті люди, які лобіювали інтереси олігархів. Врешті-решт, частина з них є самі олігархи. Вони просто приходять для того, щоб з української держави вичерпувати додаткові ресурси. Але я ще раз хочу сказати,
незалежно, яке буде прізвище – Гончарук, Тігіпко, Хорошковський чи будь-яке інше. Давайте чітко усвідомимо, що керівництво державою і відповідальність за керівництво державою знаходиться на вулиці Банковій в Офісі Президента України, в кабінеті Президента України. І це крапка. І якщо ми цього не усвідомимо, ми знову будемо впадати в якісь омани і в якісь ілюзії. А стосовно децентралізації, я дуже би хотів, Василь Миронович, щоб ви обов'язково принесли в Кабінет міністрів таке от чітке розуміння, що якщо сьогоднішня влада знову під соусом децентралізації захоче заховати на угоду країні-агресори зміни до адміністративно-територіального устрою України, ви їх попередьте, що я бав серед людей, і люди вас винесуть звітом, тому що ніхто в парламенті України, ніхто серед українців не допустить внесення в Конституцію України оцієї путінської формули про те, щоб окремі статуси надавати спочатку Донбасу, а потім ще невідомо кому. І ще одна річ. Я думаю, ну, мені би хотілося, щоб у вас були великі повноваження і великі можливості, але я думаю, що це буде дуже-дуже складно. І хотів би помилитися, але ви обов'язково скажіть, що не дайте загубити децентралізацію. Тому що сьогодні все, що робить влада, це вибудовування нових вертикалей. Вертикалей в фіскальній службі, вертикалей в митниці і перенесення прийняття всіх рішень у київські кабінети. Це не є децентралізація. Це є централізація влади на зразок, я не знаю, російській чи будь-якій іншій моделі. Дайте можливість сформованим громадам мати і ті повноваження, і ті можливості, які їм дала попередня влада, і поглибте цю структуру. І повірте, що краще нічого не змінюйте. Хай воно краще буде сформовано і працювало так, як воно працювало. Тому що все, що ви робите, воно робить тільки на гірше, на превеликий жаль. Микола Княжицький, Ірина Фаріон і далі Лапін. Бачимо ваші руки. Знаєте, ми не знаємо, кого саме запропонує президент більшості на прем'єра. Очевидно, ті прізвища, які звучать, це точно вже не нові обличчя. Це зовсім не нові обличчя, так би мовити. Але ми бачимо інші обличчя, які призначаються президентом дуже часто поза Конституцією. Наприклад, і може, не приділяємо цьому достатньо уваги, наприклад, Державне бюро розслідувань. Цілий величезний орган, де призначений поза Конституцією і поза законом керівник, колишній депутат Венедіктова зі «Слуги народу». І от позавчора читаю, що проти Тетяни Чорновол порушена справа за те, що вона заважала журналістській діяльності кореспонденту якогось видання, яке називається «Шарій.нет». «Шарій» – це лідер проросійської партії в Україні. Він має якийсь свій сайт. І от раптом проти Тетяни Чорновол, яка є патріоткою, яка сама була побита на Майдані, чоловік якого загинув на війні, порушують справу за напад на журналіста. Ну, з таким же успіхом на напад кожного з працівників Офісу Європейської солідарності, свободи, навіть не напад, а хтось йому щось скаже, можна порушити справу за напад на журналіста. Хіба це журналістика? Коли викликають на завтра Порошенка і приймають рішення, Печерський кишеньковий суд приймає рішення про те, що його треба силою привезти туди. І Венедіктова каже, що він не ходить на допити, він ходить. Він не пропустив жодного допиту без поважної причини. Допит в якій справі? В тому, що він незаконно захопив владу разом з Обамою. Ну це абсурд. Який незаконне захоплення влади з Обамою? Або те, що він дав вказівку українським кораблям по українській території зайти в Азовське море, і ми виграли після цього всі суди. І очевидно, ці люди... І в той же час кореспондент «Звізди» ходить по українському парламенту, і йому ніхто не чинить ніяких перешкод. А коли ми, парламентарі, апелюємо, що заберіть, будь ласка, цю російську агентуру, влада робить вигляд, ніби нічого не трапить. Тобто ми насправді бачимо цю повзучу окупацію вже всередині нас. І це найстрашніше. І те, про що говорив колега Батенко, коли говорив попередньо про те, що наступні... Кажуть, от будуть наступні вибори. Вони справді потрібні для переформатування, для того, щоб проголосувати за цей особливий статус на постійній основі. І так звану формулу Штайнмайєра, яка передбачає виконання політичних домовленостей і видрів без безпекових домовленостей, так як це було в дорожніх картах, які стосувалися мінських домовленостей. От щоб все це нам впихнути, нам потрібно, виявляється, провести вибори. Бо навіть слуги
на яких вже кидаються в регіонах, на яких кричать, коли вони туди приїжджають. Депутати від слуг не готові за це голосувати. І насправді мене тішить те, що львів'яни заходять в Міністерство регіонального розвитку і заходять люди досвідчені, хоч ми в опозиції до цієї влади не голосували за цей уряд і не будемо за будь-який уряд Зеленського голосувати, але ми не можемо бути в опозиції до країни. Нам важливо, щоб хоч якісь люди там були. Я абсолютно переконаний, що якщо внесеться цей закон про місцеве самоврядування з тим, що на постійній основі захочуть нам впихнути цю так званий цей особливий статус, а це насправді знищення України, то перші, хто проти цього в цьому уряді виступить, це будуть львів'яни, які там працюють. Будемо сподіватися. Ірина Фаріон. Я коли слухаю Миколу, то душа моя радіє. Думаю, звідки в нього стільки оптимізму? Особливо у ставленні до львів'ян, які... Просто чудо. Особливо у ставленні до львів'ян, які йдуть в уряд. Тому в мене запитання до львів'янина, який йде в уряд, прошу пана. Отже, ви знаєте, напевно, що громади подають до адміністрації відповідні свої проєкти. І от нещодавно одна громада, вибачте, не пам'ятаю, як вона називається, подала до адміністрації проєкт, який називається так. Участь молоді у національно-визвольних змаганнях в 20 столітті. Великий проєкт, який передбачає виставки, який передбачає цілий блок лекцій, тобто поважний інтелектуальний ідеологічний проєкт, який має працювати на силу нашої держави, як каже оптимістично-романтичний Микола Княжицький. Ото скажіть, будь ласка, чому ви ті громади послали з тим проєктом, а натомість задовольнили ті громади, які потребували фінансування Ліги сміху? І ви фінансуватимете Лігу сміху, тобто поржать і пожрать. Це ваш вектор такий. Дякую. Якщо можна, пане Лозинський, коротко, і маємо зараз ще один скайп важливий. Ні, я хочу відповідь. Якщо... Так ні, ми даємо пану Лозинському. Дуже коротко. Я особисто ніякої відповіді чи погодження по цьому проєкту не давав. Я знав цю інформацію також, що таке відбулося, і воно і медійно досить висвітлено було потужно і широко. Рішення було прийнято неодноосібною комісією з членів і адміністрації, і громадськості. Я, дивіться, ще рішення нема, що це фінансується, оскільки це, по-перше, набуло резонансу політичного, публічного і так далі, і по соцмережах. Я впевнений, що керівництво адміністрації це питання перегляне. На жаль, не веду цей блок, не можу вам детально ці речі обговорити, але голова про це питання, про цю ситуацію знає. Я впевнений, що на нього буде відповідна адекватна реакція. Ви розумієте, перепрошую, ви розумієте, що якщо у нас не буде в основі держави, національної ідеології, у нас не буде держави, і ви не будете тоді ніяким урядовцем. Ви будете абсолютно рабом. Підтримую. А нащо вам бути рабом? Підтримую і вас розумію. Давайте ще поговоримо також з представницею «Слуги народу». З нами на скайпі зараз Олена Мошенець, яка буквально має 3-4 хвилини, але я думаю, що ми вкладемося. Пані Олено, ми говоримо зараз про потенційну зміну прем'єра. Ми знаємо про те, що є внутрішні чати у «Слузі народу», про що пишуть і чи є якась інформація, за кого готова за зміну уряду, за якого прем'єра «Слуга народу» готова голосувати. От вчора з'явилася інформація від вашого колеги, пана Шевченка, що партія готова голосувати лише за Андрія Богдана. Власне, тому він і з'явився в нашому рейтингу. Але тим не менше, більше говорять про тігіпка. Яка ситуація? Чи буде зміна прем'єра? Ну, я, мабуть, вас трошечки розчарую, тому що за останню інформацію, яку я маю офіційно від фракції, зміна прем'єра не передбачена. Тобто можливі ротації на рівні його заступників, можливі нові радники, консультанти і так далі. Але... Ми так чекали, що буде Хорошковський або Тігіпко, так переживали, не розчаруйте. Синоніми, нас це не синоніми. Синоніми, абсолютно, називається термін такий. Ви бачите, що я вакуум. Що вони приємно... новину в четвер вечором, але таких змін не передбачено. Щодо пана Шевченка, я думаю, що це більше його бажання, тому що якимсь чином вони там з паном Богданом пов'язані. Не знаю, чесно кажучи, яким, можливо, якесь спільне минуле в них. Це потрібно досліджувати. Але питання на розгляд фракції не ставилося. Крім цього, цей тиждень – це робота з виборцями у нас. Можливо, в понеділок ми будемо спілкуватись з фракцією, і це питання також будемо обговорювати. Але за останніми, ще раз повторюсь, за останньою інформацією, поки що зміна прем'єр-міністра пана Гончарука не розглядає.
Почули, почули. Буде підсилення, очевидно. Ігор Лапін має до вас запитання або репліку. Ні, нема запитань до «Слуги народу». Я просто хочу після того прокоментувати деякі тези. Ага, запитань до «Слуги народу» немає. Та ні, там все зрозуміло. Пані Олена, дякуємо вам за вичерпну відповідь. От бачите, навіть нема питань. Ви сказали, що хоч рук лишається. І ми просто будемо... Дякуємо вам, дякуємо. Скайп ще чомусь трошки перериває нас, але, ну, в принципі, суттєву річ сказала нардеп від «Слуги народу», тому що це розставляє якісь певні крапки, пані буде підсилення Гончарука. Їм просто ще не це допоможе уряду? Їм просто ще не сказали, як буде. Не донесли. А хіба можна слабкість підсилити? І от як можна слабкість твердо підсилити? «Слуга народу» сказала, що до вівторка, поки розпочнуться пленарні засідання, змін не буде. І ми це розуміємо. Більше того, я навіть погоджуюся. А в понеділок ввечері їм скажуть, буде так-то і так-то. І буде так, як їм скажуть з Банкової. Та і усміхнена зелена дівчинка скаже вам, що буде. Або не той телеграм-канал. Ігор Лапін, кажіть. Дивіться, ну перш за все... Я в себе на сторінці написав ще вчора, що нам покажуть поганого, такого негативного Тигипка, для того, щоб потім зіграти якусь коломийку. Але ніякого зміни уряду на сьогоднішній день, мається на увазі прем'єра, не буде. Ну, є для цього декілька підстав так вважати. Перше, а Гончарук вже весь негатив на себе забрав. Він вже базар землі впровадили ми вже. Розумієте? Тобто він ще не виконав свою місію з тим самокатом по спасінню рейтингів великого Зеленського. Розумієте? Тому я не думаю, що буде відставка самого Гончарука. Ротація міністрів так, звичайно, буде. Тому що якщо піде в відставку, якщо вважати, що є голоси за відставку Гончарука, значить треба показати голоси за відставку, наприклад, Арсена Авакова. А ви вважаєте, що «Слуг народу» так одностайно вони впевнені, що будуть голоси в майбутньому уряді, якщо там буде, наприклад, Арсен Борисович? Справа в тому, що це є сильна фігура. І ситуація з тим коронавірусом, він відпрацював, вибачте, ну, за весь Кабмін. Тому в цій ситуації, перше, я знову ж таки переконаний, відставки прем'єра поки що не буде, ротації міністрів будуть. А шановному панові хочу сказати, добавок до того, що говорили колеги, дивіться, справа в тому, що в гарну ідею децентралізації зараз впихується федералізація. Так от це самий великий ризик, який може нести сама державність України. І мітинг фермерів щодо базару землі, це буде, ну, знаю, як манна небесна для вас, порівняно з тим, якщо буде впихуватись саме оця федералізація, яка зараз передбачається тими нововведеннями. Тому будьте пильними, і ви зі Львова, вам вже додому їхати. Маємо йти на рекламу, а після неї поговоримо про те, що зробив і чого не зробив цей Кабінет міністрів, і будемо аналізувати це. Дякуємо, що ви ставите прямі запитання. Тож, адресуємо і нашим гостям, пане Ігорю. Ви тільки говорили, але є запитання від наших гостей. Олег Михальчишин-Киселенюк запитує, як ви ставитеся до імпічменту? Чи вважаєте ви це виходом із такої, вибачаюсь, дурнуватої ситуації в нашій державі? Дякую. Ну, взагалі, процедура імпічменту має бути, щоб нам знову через Майдани не виносити тіла. Але справа в тому, що сьогоднішнє законодавство і те анонсована перемога нібито пана Зеленського з якого закону, вона не передбачає самого механізму виконання цієї процедури імпічменту. На сьогоднішній день це нереально в відповідності до тих законів, які на сьогоднішній день існують. Там навіть за те, що вони додумалися впихнути, що у нас, вибачте, голова Верховної Ради, якщо процедура імпічменту не спрацює, має нагнутися, стати раком, не знаю, зайти і вибачитись перед президентом. Ну, тобто це не є процедура, яка передбачена, ну, цивілізованим законодавством. Тому... Дякуємо, повертаємося на великі екрани, пишіть, коментуйте, ставте прямі запитання.